Добрий день, шановні глядачі і телеглядачі, і радіослухачі. Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими, і так буде правильно. Ну, а сьогодні до нас в гості зайшла людина, яка за останні кілька місяців, напевно, на рік, напевно, так точно, стала, ну, таким, знаєте, чи не одним з таких останніх голосів, які з Ради доносять, взагалі, що там реально відбувається. З Верховної Ради я маю на увазі, тому що у нас, чесно кажучи, чим далі, тим більше, іноді дивишся на Верховну Раду і пригадуєш слова, забув, хто це казав, чи Чорномирдін, чи хто в Росії, що парламент – це не місце для дискусій. І, ну, взагалі Верховна Рада таке враження просто, що щось голосує, але перестала бути центром впливу. І мені, наприклад, це дуже не подобається. І тому дуже важливо, що все-таки є якісь депутати, які хоча б трошки доносять якийсь нутряк, пояснюють щось. Їх дуже мало насправді лишилося. От. Ну і сьогодні якраз один з таких сьогодні у нас гостях – це народний депутат Ярослав Желізняк з партії «Голос». Добрий день, пане Ярослав. Добрий день. До речі, як там, не можу не спитати, ні, розпочнемо з того, що вітаю вас з одруженням, це найголовніше, да. Як бути одруженим депутатом? У вас зразу статус підвищився, типу, о, нормально, за матеріал, брат, чи ні? Та ні, дивись, проблема в тому, що я вчора до першої ще проводив наради, а потім різко о другій годині багато дізналися, що встиг вже розписатися. І, ну, от там декілька годин приймав привітання, сьогодні от на робочому місці до тебе приїхав. Так і хочеться сказати, в трудах ти великий господар. Ні, ну, слухай, насправді у нас була дискусія з жінкою вже, так? Як звучить. Чи треба це робити публічним чи ні? І моя мотивація була зробити публічно. Перший день весни, війна, і хотілося додати якихось позитивних емоцій, що життя продовжується. Я з Маріуполя. На жаль, ніхто із моїх родичів не міг бути на весіллі, тому що багато з них зараз не в Україні, тому що банально їм немає куди їхати. Звичайно. Тому, ну, от такий, знаєш, це сигнал, що, незважаючи на все, весна принесе нам перемогу і відновлення життя, і, напевно, створення шлюбу – це теж частина цієї надії. Ну, все одно в телеграм-помийки якусь гадость написали, тому краще самому зробити, ніж те, що буде писати. Я достатньо довго в політиці, щоб реагувати якось на телеграм-канали, тому це, до речі, деякі жарти мені сподобалися, я чесно. Навіть не будемо піарити, будь ласка. Зацінив. Да, ні. Окрім телеграм-каналу «Железний нардеп», ми ніколи не будемо ніяким телеграм-каналом. Не підписуйтесь на цей ужасний канал, там нема що читати, фу. Забудьте про його існування. Ні, про «Железний нардеп» нормально. До речі, останнє питання про це. Чи нема у вас якогось такого прям Мантеки і Капулетті, різні фракції, вдома продовжується законотворчість замість родинного життя? Ну, бо насправді дружина пана Ярослава, вона ж слуг народу. Ну, вона з слуг народу, але з розумної політики, тому тут питання, там, хто зараз більше опозиціонер. Але вона в освітньому комітеті, вона одна з наймолодших кандидатів наук, і вона відповідає за дуже такий цікавий напрямок – це профтехосвіта. Їй ніхто не хоче займатися, а вона, ну, працювала на заводі, у неї профільна освіта в цьому, потім викладала в харчовому університеті, і для неї це близько. І вона дуже часто мені розповідає про от цю частину, про яку я ніколи не цікавився. Ну, пробачте, я ніколи не знав, що у нас там технікуми мають такі проблеми, таке інше. А зараз це дуже важливо, до речі. Да, тому от тут, напевно, певний симбіоз, але як і будь-які люди, іноді можемо поговорити про роботу. Дуже прикольно після засідання, коли ти там приходиш, там сідаєш. Ти голосувала за цей закон? Ні, чому? Сідаєш за стіл, такою. Ну що, як справи, як робота? От. Але в цілому, ні, слухай, як і у всіх людей, адекватно, нормально, і багато там жартів було від колег, але, ну, скажімо, жодного разу ми не сперечались щодо законів. Хоча, якщо подивитися на наше голосування, вони дуже часто бувають прям зовсім різними. Да, різними. Ну, у мене там правило є, що я не лізу в вибір, як їм голосувати. Спеціально там, навіть якщо у них там іде обговорення, як голосувати, намагаюся не бути присутнім. Ну, це просто з етичних точки зору немає ніякого, ну, сенсу і немає так бути. І, ну, можемо мати різні позиції на закони. Я, як ти знаєш, такий ліберальний
Ліберал. Да, ліберал, і тому все там максимально жорстко прибрати державу, у Олі іноді інша позиція. Але це файно, як у всіх людей. А ви далеко сидите? А, ну, вона сидить десь метрів 10. Ну, то, а, тобто близько, ви бачите одне одного, як лист, ну, в залі? Бачимо, але не можна побачити, як голосуєш. Тому що ні, я не про це, я маю на увазі просто візуально, ну там можна ж водіти. Да, візуально. А вони багато слух пересіли до нас от на другу частину зали. Угу. Тому що у нас цікавіше, веселіше, всі коментують, і от Разумковські ребята. Чи Бужанського рядом ні, так? Багатьох немає колег. Ми сидимо, і у нас там, ну, все ж таки, вона більш така здорова атмосфера, плюс там їх більше якраз з їх профільного комітету. Добре, ну ладно, це так, для затравки про хороше, а тепер про погане. Сорян, ну це про щось людське, а тепер про... Ну не те, що це теж людське, звичайно, але... Ну, розпочнемо от з якого моменту. Не так давно, ну, от, власне, є два народних депутати, а по, власне, найчастіше... Ну, як от, якщо грати Фейсбук, там ще Ірина Геращенко, от якщо брати Телеграм, то всі читають, понятно, Ярослава і Гончаренка, які хоча б більш-менш повідомляють, що відбувається в Раді, яка повістка, що там будуть голосувати, вообще, про що мова йде, що це законопроект, і так далі, і тому подібне. І на певному моменті, наскільки я розумію, у деяких прекрасних народних депутаток, а-ля Мар'яна Безугла, це моя любима, от, виникла блискуча ідея прийняти цілий законопроект, який би заборонив, по суті, цим двом депутатам онлайн повідомляти про засідання Верховної Ради. Причому, наскільки я розумію, це знову, значить, в якості обіснування використовувалося, що значить безпека. От сидить проклятий Железняк, от це строчить в Телеграмі, русські агенти, значить, увидять і думають, ага, вся Верховна Рада там, пускай калібр, да? Що ви можете розказати, пане Ярославе, про цей прекрасний законопроект, його майбутнє і взагалі саму ідею, я би сказав? Ну це брідятина, якщо коротко. Ну, знаєш, що мене дивує? От реально, ти коли спілкуєшся з багатьма колегами, вони розумні, адекватні люди. Угу. І ти говориш, ну окей. От ми справді віримо, що вони, ну, наші вороги наводяться по фоткам. Говорю, та ні, ну, звичайно. Говорю, ми справді віримо, що у кожного депутата, якщо взяти помічників, апарат, тобто я рахував, десь 14-15 тисяч людей, так чи інакше, знають про засідання. Частина, більше тисячі, це депутати і апарат цих ОПЗЖ. Ну, ми от реально віримо, що вони не знають. Ну, всі колеги твої, коротше, це не секрет Полішанеля, що, тобто, секрет Полішанеля, коли ми збираємося. Угу. І ми правда віримо, що якщо ти публікуєш, то от вони дивляться, ага, по Телеграму, і наводяться. Причому, дивись, заборонено публікувати фотографії з засідання, а багато моїх колег під час засідання публікують фотографії з минулого засідання, де вони одягнені по-іншому. Говорять, так я ж з минулого засідання. І, ну, тобто, і там багато таких речей. Я, ну, просто, от, користуючись сайтом Верховної Ради, я тобі можу одразу сказати, коли будуть засідання. Там ще багато речей. А головне, що мене дратує, що у нас є велика кількість прикладів. Слава Богу, зараз це закінчено вже. Через, в тому числі, ну, я там вже нецензурно говорив з колегами, коли лунає повітряна тривога, а ми продовжуємо засідання, і виступає хтось, і люди, якщо там навіть перервано засідання, не йдуть бомбосховище. В бомбосховище. Яке там дуже хороше. О, сидять в залі. Ти говориш, ну, типу, ну, от народ, ну. І всі, от коли ти так розповідаєш, говорить, ну, та, бред. Потім ти сидиш на засіданні. Публікує інформацію про засідання не Гончаренко, не Железняк, не хтось інше. Перші завжди публікують хтось слуги. Само собою. Я це фоткою надсилаю голові парламенту і там колегам, які за це відповідають. Говорю, дивіться. Окей. Ну ні, публікуй. Другий слуга публікує. Я знову надсилаю, говорю, я на третьому разі вже публікую. Окей, зараз. Третій слуга. І після того тільки ми публікуємо інформацію. Ну, тому що от, якби, ну, вже немає сенсу домовитись. І коли ти питаєш, окей, а може все ж таки от замість цього, ну, там, або давайте шапочки з фольги, або якщо хочемо реально безпеки, давайте просто спускатися в залу, ну, там у нас є де пересидіти повітряну тривогу. Ну, от воно ж краще. І
тут виходить дисонанс. Більш того, ну от дивись, ми ж правда знаємо, що саме зараз на електростанціях, в яких реально прилітають ракети, які не збираються раз на два тижні, а які кожен день сидять люди, закидають вугілля, там включають газ, таке інше. Там же працюють люди. Працюють. А чим, ну, сорі, чим вони гірші, ніж народні депутати? Окей, хочемо взяти там чиновників, ми ж розуміємо, що в Кабміні засідають, сидять люди. Ну, міністерство працюють. Так. А в офісі президента ми ж, ну, теж бачимо, да, там... Секрет. Людей. Не можна такого казати, бо Комаров зніме. А ми збираємось на 4 години, там, в кращому випадку, раз на 2 тижні. І віримо, що от саме в цей час такі унікальні, і саме тому по нашим Facebook-постам будуть летіти ракети. Ще раз, я ну, як ми обговорюємо минулу тему, я зараз двічі зацікавлений в безпеці, ніж середньостатистичний народний депутат. Але, ну, блін, ну, там є якась логіка, що зробити. А на що це було взагалі, от твоя думка? Для чого взагалі ця ідея була вкинута? Враховуючи, що ми не знаємо, нам не показує, телеканал «Рада» не показує засідання Верховної Ради. Дивись, ну, я думаю, що тут є декілька варіантів. Перше. Яка різниця? Я не можу зрозуміти. Тому що у колег виступає певна там медійна ревність. Окей, ну, це там нормально, можуть теж публікувати, я не проти. Як я сказав, першими завжди публікують «Слуги народу». Потім ми просто їх мало читають, напевно, ну, whatever. Мар'яну Безуглу всі читають. Правда, дізлайкають, але читають. Так, да, ну, у них там окрема дискусія зараз з Веніславським, дуже цікава, прям ця дівчина Тищенка, ну, там прям... Там комунікація там, така серйозна йде. А друге, це реально є ті, хто, от, знаєш, то, на всякий випадок, я говорю, давайте на всякий випадок реально ну, молитву зачитаємо. Ну, от справді, ну, це більше допомагає. Я не дуже віруюча людина, але я впевнений, що допоможе. Більше. Третє, це те, що так чи інакше, коли ми даємо цю інформацію, ми даємо певний наратив. Ну, тобто, цей закон раз, два, три, чотири. Причому, от, я поважаю те, що багато медіа, і дякую, беруть якраз інформацію від мене, я намагаюся не маніпулювати. Ну, тобто, я пишу такий-то закон, я проголосував так-то, там проти або утримався, але закон раз, два, три. Ну, типу, і були і інші думки. Ну, скільки ви чоловічих статевих органів, пане Ярославе, спіймали за голосування по закону про так званий закон про забудовну мафію, а? Ну, дивись, я... Навіть від мене, до речі. Окей, okay, it's fine. Ну, дивись. І тим не менш, я написав, що от я проголосував, є інші думки і цей. І, напевно, ну, це перебиває дуже часто ту комунікацію, яка б хотіла би дати влада чи хтось інший по конкретному законопроекту. Це ж узурпація влади, пряма узурпація інформповістки. Ну, вже до такого, я вже це ж до мишей. Тобто, реально, людина веде свій особистий канал і придумати... Ні, просто ти розумієш, чому я на цьому наголошую? Це ж питання, знову ж таки, не там якоїсь ЗМІ. Це особиста сторінка людини. І додуматися, проштовхувати через Раду законопроект, яким намагаються заборонити людині вести свою особисту сторінку. Це не так смішно, як здається, мені здається. Но я думаю, що ми законопроект або дуже сильно допрацюємо. Є от класна пропозиція від Макса Хлопука, мого колеги. Говорить, окей, якщо ми забороняємо і там годину, whatever, не зрозуміло, чому годину, тим не менш, да, після засідання, давайте тоді медіа нарешті впустимо до нас канал. Хороша ідея, я за. Нехай вони пишуть. І мені це, чесно говорячи, легше. Тому що ви будете бачити дискусію. І, ну, якщо хтось порушив, так ж саме ми їх, оп, прибрали з акредитації, все, і у тебе безпека. А друга частина, яка мені особисто подобається, ну, бо якщо приймуть такий законопроект, раптом хтось заведе телеграм-канал раптом деяких інших народних депутатів, і раптом вони опублікують щось, відбулось в Раді. Ну, тоді, виходячи з тексту закону, їх треба вивести з залу. Дивись, ми дуже сильно змінимо розкладку сил в українському парламенті. Знаєш, так швидко ОПЗЖ ми ніколи ще не вигнали з залу. Але, ну, знову ж таки, ну, типу... Це приймуть, чи є шанс, що це так приймуть в тому вигляді, як воно зараз пропихається, чи ні? З моїх дискусій з головою парламенту, якого ми дуже сильно поважаємо, любимо і вважаємо мудрою людиною,
Мені здається. Не ми, а ви. Да. Пане Ярославе. Да. Сорян. Ми, ну і просто там є у нас коаліція, скажімо так, людей, які працюють по цьому законопроекту. Є нестримне відчуття, що там, ну, конструктивно ми домовимось, щоб зробити це без законопроекту. Більш того, так, щоб це реально допомагало безпеці, якщо там є такі аргументи. Якщо ні, ну це буде довга дискусія, але ще раз, там, ну, я, читаючи текст, знаю, як це обійти 10 разів, колеги теж, я впевнений, що буде ситуація, як я мільйон разів казав вже, що першим опублікують «Слуги народу», ну, типу, слухай, мені як опозиційно класно, я за одне засідання мінус 3 «Слуги народу» зроблю, і це класніше, ніж пост. Але, ну, це ж перетвориться от в ситуацію, як з Єолі-Росом, коли, ну... До речі, як прокоментуєш? От я натиснув червоно. Я, ще раз, от дивись, до Гео різне відношення. У мене з ним різні взаємодії були, ну, з точки зору, там, ми і сварилися, і там розходились в деяких поглядах, і, ну, там, були у нас, скажімо, непорозуміння. Але, ще раз, і він мог сказати, там, ми можемо до цього відноситися добре, погано, але Гео був під час евакуації з Київської області, під час обстрілів. Так був. Дивись, мало людей, які можуть про це сказати. Так. От реально мало. Мало народних депутатів, які тоді були. Він був, коли реально могла прилетіти снаряддя, тому що стояли орки там 10 кілометрів. Угу. І це факт. І він заслуговує бути в парламенті під час війни набагато більше, ніж багато інших колег. Ну, от все, там, окей, є питання до виразів, там, хочете, проголосуйте, не знаю, на день, на 5 засідань, але до кінця війни чувака, який реально на руках виносив людей з Ірпіня або Бучі, який був під обстрілом, не збіжав, не ховався, не тримав мукачівський котел, не ховався на Закарпатті, не різко поїхав. Косинський, навіть не мукачівський, косинський. Не різко поїхав за гуманітаркою за кордон, так, як багато. Ага, да. А реально був і могла перелетіти ракета. Він був. Ну, да. Тобто, не ракета, міна, сорі. Це набагато швидше і набагато, на жаль, більше таких випадків було. Ну, все, я не можу за це проголосувати. От для мене дискусія тут закінчилась. Ще раз. До нього можемо відноситись по-різному, але, ну, він заслуговує бути в залі, як на мене, більше, ніж я. Тому більше, що, наприклад, ніж Люба. Я теж їздив, там, допомагав по області, але так, щоб системно там вивозити отак, як він, людей, ну, це він робив, там, Сюмар, Клименко, Юля, ну, і багато інших колег. Зате Льовочкін буде в залі. От він заслуговує, друзі. Ну, да. Бойка буде в залі, а Гео Лерос – ні. Тому що, ну, хто такий Гео Лерос? Він Єрмака обідів, друзі. І от ще одне питання, щоб цей блок, далі перейдемо вже до твоїх улюблених тем, ну, але це важливі теми. Я до чого веду? От, взагалі, твоя, взагалі, оцінка, що сталося з парламентом за, от вже понад рік війни? Тобто, ну, взагалі, чи є якісь тертя, наприклад, з твоєї точки зору, з точки зору контрольованості парламенту, я маю на увазі «Слуги народу» і так далі? Що відбулося? Це взагалі місце для дискусії? Це взагалі центр законодавчої влади? Чи це просто вже, да, звісно, Андрій Борисович, ми все зробимо? Що це таке? Ну, це моя версія. Продовжуючи тему непублікування, наші вороги сказали, що будуть стріляти по центрам прийняття рішень. Угу. Є таке нестримне відчуття, що парламент не є центром прийняття рішень. От в мене теж таке відчуття. Але, ну, якщо серйозно, дивись, у влади зараз більшість голосів. Угу. У них фактично, ну, 4 групи, які з ними голосують, плюс, ну, свої там 200 20 депутатів, ну, тобто вони можуть скласти. Але у нас є багато досі можливостей зламати якісь речі і збити якісь голосування. Та як? Дивись, жодного разу не було, щоб йшло голосування, проти якого я був проти, і воно було ефективне за останній час. Тепер точно закон приймуть. Дивись, це історія про взаємодію з окремими, да, там, депутатами, яких ти переконуєш, яку типу публічність в цьому допомагає. І це різні, в тому числі, трюки, да, з регламентом, правки і таке інше. Дивись, а там конкретний приклад.
Я, коли створили цей фонд ліквідації наслідків, одразу говорив, що ми маємо закласти, щоб якщо раптом нам буде необхідні ці 52 мільярди, ми їх можемо відправити на військові потреби. Угу. Я за це бився 4 місяці. Проти цього побракову грошики. Угу. Проти всього були там люди і в офісі, да, і в кабміні. Але врешті-решт, коли тепер я переконав весь зал, пояснив чому, пояснив, прийшов на комітет, на комітеті не пройшла правка, але врешті-решт в законі під час голосування бюджету в залі правку підтримали навіть там 270 депутатів. Тому, от, знаєш, є там дискусія. Напевно, така, ну, скажімо, позитивна сторона от цього того, що у нас створилась кулуарщина, да, без, ну, тому що медіа немає. Ну, да. Це те, що менше почали бути політичні виступи і більше, ну, от я виступаю не для камери зараз, ну, да, да, да. А для своїх колег. Якщо вони слухають навіть, да. І деякі слухають. Тому що вони знають, що я вийду, і я не буду там говорити, той поганий, там, ай-яй-яй, офіс президента. Я виходжу і говорю, дивіться, є от такі плюси. От позиція міністерств. Є мінуси. Ось вона. Вам приймати рішення. Я особисто вважаю, що цей закон не можна так приймати. Чому? Тому що минулого разу я вам так сказав, що вам МВФ це зробить. Вам це зробили. Хочете, приймайте. І відверто говорячи, багато колег, які під час твого виступу тебе слухають. Це от добре, це про дискусію. Але ще раз, в цілому парламент, як головний законодавчий орган влади, він втратив, коли збили Діму Разумкова з спікера. Я тобі, ще раз, це, там, у мене достатньо добре. Пішла дружня захист. Разумков тут був нещодавно у нас на ефірі. Дивись, да, він друг, ми дружимо, але я класно відношусь до Руслана і Стефанчука. Ну, і він голова парламенту. Але він не самостійний, ну я розумію. Ні-ні, зараз я тобі поясню. Тому що я на початку скликання, коли ми збиралися разом з Русланом, разом з там, Разумковим Дімою, разом з іншими колегами, голови фракцій, могли змінити порядок денний, могли щось, ну, воно піти більш... Зараз ні. Скажімо, піти наперекор офісу, і таких прикладів багато було. Угу. Зараз, через те, що у них більшість, то неважливо, там, хто спікер, у нього просто немає оцієї підтримки політичних сил і фракцій. І тому, ну, ще раз, це не про Руслана, це про зараз ситуацію, як вона є. І оцей перелом був якраз восени. Ну, 21-го. І, ну, на жаль, далі ситуація погіршувалась, і парламент, да, втратив свій вплив. Ну, і тепер... Напевно, хочеться поговорити про кілька тем, якими він займається постійно і так їх системно висвітлює. Наприклад, ну, ситуація з нашою митницею, яка, ну, до речі, я не знаю, підтвердить чи не підтвердить мої слова, що це у нас арена боротьби двох якадзун. Старіки зрозуміють цей жарт. Да. Пана Гетьманцева і пана Татарова. І взагалі, що відбувається з українською митницею? Давай так, не буду нічого пояснювати, тобі слово. Розкажи, будь ласка, що там ідуть за процеси, там же ж голосні затримання, там хочу на Мальдіви з мужем і все решта. Чим все це закінчилося, ця історія? Давай, напевно, кінця. Давай, без питання. Що відбувається на митниці? Так. На митниці це зараз найбільша корупційна годівниця. Найбільше. От у тебе немає в системі української корупції, яка досі залишилась, нічого навіть схожого по кількості чорного кешу, корупції, криміналу. Навіть гральний бізнес відпочив. Відвертого зловживання. Як митниця. Там, ну, не те, що реформа не відбулася. Там за 3 роки системно вбивали навіть там мінімальні спроби щось змінити. Те, що в центральному офісі ще не вкрали стільці, це виключно, напевно, через те, що там є пропускний цей пункт. Я думаю, впевнений, стільці прибили до столу. Я впевнений, що якщо б була б така можливість, там би і це вкрали. Неправда стосовно Гетьманцева. Неправда. Немає він не те, що там відношення, ну, типу, навіть, ну, там, поруч не стоїть з цією митницею, як і будь-який інший народний депутат. Митницю грабували останні півтора роки на десь
150-200 мільярдів гривень. Хороша сума. Це гроші, які, ще раз, вкрадені у армії. Угу. Це не от зараз, це я зараз не перебільшую, тому що ми просто не можемо фінансувати міжнародну допомогу, тому тільки податки і мита. Грабували через такого заступника пан Черкаський. Відкриваєш його біографію, там митниця при Януковичі, Бентлі, квартири в Дубаях, ну, коротше, там міні-олігарх, який за допомогою правоохоронців, які курують цією митницею, в тому числі вказаних тобою, наладили схему, при якій на митному пості умовній Орлівки одночасно і в темі, і в долі є митник, СБУшник, ДБРовець, БЕБовець, прикордонник і поруч ще, можливо, там поліціянт і прокурор. І всі вони. Клас. І от прям і в тематиці, і в долі. Долі. Корупція на митниці виглядала наступним чином. Призначають голову регіону, йому виставляють план, скільки йому має він принести грошима, кешем, центральний апарат. І як він це зробить, немає ніякого сенсу. І, да, знаєш, як в анекдоті, дали пістолет, а далі крутись, як хочеш. Да. Те, що відбувається на конкретних постах, це за межами, ну не те, що навіть адекватності, ну за межами людськості. Наприклад, одна із схем, знову ж таки, на Одеській митниці, була, коли спеціально дізнавалися, ну в ході там, да, в черги підходить хтось з тобою розмовляє, ти не знаєш, хто це людина, чи поспішає він на літак, чи ні. І спеціально робили таку затримку, щоб ти був, ну, вимушений дати 100 баксів для того, щоб тебе хоч якось пропустили на літак. Інакше, ну, ти втратиш свій рейс. Або коли брали гроші з генераторів. Або коли... От, а з дронами? Ну, ладно. Ну, там, ну, таких прикладів, от реально, ну, тобто, ти сидиш, я, ну, ми ж на ТСК викликали, і, ну, я рідко коли зриваюся в, ну, такої, в офіційних комунікаціях. Але сидить перед тобою людина, і диві, прямолінійно, отак, дивлячись в очі, на питання, а чого ви крадете, ось от документ, ну, все зрозуміло. Говорить, ну, тому що можемо, а що ви нам зробите? У нас є криша. І дивись, ми як комітет, у мене в комітеті там 90% це слуги народу. Ми ще літом проголосували, що митницю, ну, прям треба звільнити, щось з нею зробити. Про корупцію на митниці знають всі. Ну, тобто, ще раз, ми втрачаємо сотні мільярдів. І гральний бізнес – це там десятки мільярдів. Тут сотні мільярдів. Їх грабують і по вертикалі, і по горизонталі. Це виключний кримінал, це економічна така вже екосистема, яка, ну, от прям, вона розростається. Вона не просто, знаєш, вона як ракова пухлина. Вона не може існувати в якомусь закупореному вигляді. Воно кидає метастази по всій економіці. І дуже довго про це говорили. Піднімали документи, засідання ТСК. Потім нам оголошують про ці звільнення на митниці. Прибирають ВО голови митниці пана Демченка, який, відверто говорячи, нічим там не керував. Прибирають першого заступника. А головну людину, Черкаського, да, пана Черкаського, який відповідав за все, там от якраз те, що стосується головних митниць на регіонах, ну, ти розумієш, що між львівською митницею і, умовно, черкаською митницею, ну, великі дві різниці. Звісно. За контрабанди, ну, от все-все, за боротьбу контрабанди, він за контрабандою це, да. Він уходить на лікарняний, і вже більше місяця він на лікарняному. І звільнити його не можуть. А чим боліє? Він хворіє дуже... Дуже якоїсь, да? Така хвороба, яка, певно, передавалася якимось дуже легким шляхом, тому що всі його люди по системі теж захворіли. Запалені хитрі. І зараз, так, Кабмін переніс строки, ми вже зробили звернення на антикорупційні органи. Відверто говорячи, ну, дякую, в тому числі журналістам-розслідникам, ми понаходили багато речей, тому що він там мільйони ганяв. Порахунком. Ну, коротше, там щось вдалося знайти. От звернення в НАЗК відправили. 6-го, якщо не помиляюсь, буде засідання по ньому Держслужби. Але, ну дивись, ще раз.
наша нестримна боротьба з корупцією. Mm. Ну, не наша, влади, да, як ти от, нестримна сказав. Це хороше слово, прям нестримна, точно. Настільки безжальна і настільки безстримна, що людину, яка нанесла шкоди в бюджет десь на 100 мільярдів гривень, яка вкрала ці гроші у армії, не можуть вже місяць звільнити. І люди, як в офісі президента, так і деякі особи в ГУРі, а він, як виявилось, да, ще й з ГУРом знайшов взаємодію, ходять по офісу президента і намагаються його залишити. Типу, при тому, що, ну, там, ладно, я, да, там, я начебто опозиційний депутат, хоча б представляю ТСК, яка була створена 324 депутатами, ну, тобто, підтримка всього парламенту. Але голова комітету, міністр фінансів, голова провладної фракції Давид Арахамія, прем'єр-міністр, частково президент, говорять, що ми маємо звільнити їх, а він тримається. В, я не знаю, якимось чином дивним, але обшуки, про які ти згадав, на митниці. На митниці, проводились, податково це інше, да. Там, багато де, але не проводилось цього заступника. Більш того, по митницям цього заступника люди, які працюють на цих митницях, знали за 2 дні, що будуть обшуки. І ще раз. Хто обшукував ДБР? Не знаю, ну, НАБУ має. Ось. Ну, а хто, ні, реально, хто обшуки проводить? ДБР чи НАБУ? ДБР. ДБР. Ну, а хто розконтролює ДБР, друзі? Олег Татаров. Подейкують. Олег Татаров. І хто? Це все випадковість. Це все випадковість. І в чому найгірша ситуація зараз по митниці? Що у тебе проблема не в митниці. Ще раз, на блок, на посту, да, на митному, умовно, кордоні стоять одночасно СБУшники, ДБРовці, БЕБовці, і прикордонники, і митник. І всі в темі. І от, маючи цей кулак, це створює ідеальний шторм для корупції, не в плані того, що вона буде поборена, а навпаки, що вона своїми хвилями буде закидувати цей що робить тоді? Чорний кеш. І ну, дивись, у тебе достатньо проста відповідь на це запитання. А, ми зараз, я буквально за годину до твого ефіру закінчував робочу групу по цьому. Тобі треба, от не може Кабмін вже 7-й раз обрати голову митниці. Ну от з Максом вийшло, Нефьодовим, потім його одразу знесли, як тільки він почав боротися з корупцією. Далі, ну там все, от воно змінювалося. Це от є класний приклад. НАБУ, САП, НАЗК. Обираємо з міжнародниками, даємо можливість переатестації. Максимально в електронну історію вводимо розмитнення, щоб митник, який перевіряє цю вантажівку, не видивився декларацію, а інший митник. І говорив, от, не знаючи, що це за підприємство. Сканери, електронна система, всіх оцих дармоєдів, які там стоять за шлагбаум. От, ну, ще раз, я читаю інтерв'ю цього голови ДБР, ми боремось на митниці з контрабандою, ти, блін, ти ж думаєш, чуваки, ви там більше, ніж митники задіяні. За підвищення надходжень ДБР вони борються, я думаю. Тому всіх за шлагбаум. От там нехай ловлять цю контрабанду. От дивись, користі від них там майже немає, негативу є. Там, де є можливість спільний ці пункти робити з європейцями, там є проблема, але тим не менш, робимо. Максимально на аналітику виводимо, ще раз, на митниці перевіряється 5% товарів. Але всі, прям, коли ти розмовляєш, знають, хто завозить, як завозить. Вони друг на одного стучать. Це бізнес. Якщо тобі не дають завести контрабанду, ти одразу підеш закладати інших, тому що це цінова конкуренція. І таким чином це треба вичищати. Але, ще раз, митниця – це зараз держорган, які під час війни приніс збиток в бюджет армії більше, ніж 100 мільярдів гривень. От на яйцях Міноборони хотіли, да, там, начебто вкрасти десь там 3-4 та 5 мільярдів. Ще раз, ось конкретні люди, конкретними діями, тільки на митниці заподіяли нам шкоду на 100 мільярдів гривень. Вкрали у хлопців та дівчат. І, як ти бачиш, поки що ніхто
Конечно. Навіть не те, що не покараний. Та й не буде покараний. А не дали підозру. От цим закінчилося. Олега Татарова звільнили з Офісу Президента. А я пам'ятаю, як в грудні бігали емісари Офісу Президента і закидали серед журналістів ідею, як скоро звільнять Татарова. І? Звільнили Татарова? А? Не чую. Ну, а це відповідь на твоє питання. А яка, от, слухай, не можу не спитати тоді, от, до речі, коли на твоєму місці сидів Юрій Ніколов, ну, правда, давненько це було вже перед яйцями, назвемо це так, що перед яйцями, да. Я йому теж задавав питання, то чи є така велика системна корупція? Він сказав, що, ну, от, прям такої системної, може, ще й нема, але дуже багато різних такої клаптикової. А твоя оцінка, вона є чи нема, от така системна, ієрархізована, чітко контрольована? Є, я бачу три сфери, в яких є. Системно, ну, ще раз, системно, мені байдуже, це там краде одна людина, чи 10 mm-hmm. людей, чи 20 людей, чи 100 людей, як на митниці. Просто контролюються там, ну, організовуються однією людиною. Ну, це мені важливо, щоб гроші не вкрали у армії. Mm-hmm. Да? Мій топ, перше. Митниця. Митниця. Це прям, ну, топ-топ. Mm-hmm. Друге, це історія по гральному бізнесу. Це приблизно 20-25, а то й більше мільярдів. Тобто не сплата податків просто банально з працюючого нелегального салону. Там, на жаль, ситуація в тому, що потім ці гроші двічі, а то тричі використовуються, щоб знову не сплатити податки. Тобто ми там втрачаємо навіть більше тобі тільки по гральному бізнесу. Третя історія – це історія з закупівлями і з тендерами, і з оплатою цих вже робіт на підприємствах, енергетичних підприємствах. Там от історія про бек-офіси, які там чудові люди розповідають тобі, скільки ти маєш відкатити для того, щоб ти отримав оплату за свою роботу. Це вже, ну... Це, ще раз, в енергетичних компаніях? Ну, це от стало, да, популярним в останній час в енергетичних компаніях, тому що, ну, відверто говорячи, не так багато десь підприємств, яких залишились та гроші. Є. І там теж є людина, яка за це відповідає в Офісі Президента. Це ми говоримо про НАК «Нафтогаз» зараз? Не тільки. Дивись, чому? У нас, «Укргази», ну, не там. У нас багато енергетичних підприємств, і атомних, і неатомних. Тому... Ну, да, і центральних, і нецентральних. Тому там багато речей. А наступне – це продаж управління активами АРМИ. Ну, бачиш, ой, вже ой, заявили, да, самі «Слуги народу», що треба ліквідовувати, тому що ніяк не виходить. Угу. От, напевно, ну, і всяка там алкоголь, тютюн, нелегальний ринок, але, ну, там, це вже там, як це можна сказати, вже не настільки прям масштабно, як це. Масштабно, хоча там теж мільярди єдиніше. От тобі 5 речей. Мені там, чому класна новина для нас, що всі ці напрямки мають так чи інакше конкретне ім'я, прізвище і по батькові, і посаду людини, яка за це відповідає, і достатньо швидко там можна навести лад. Але, ну, ж президент Зеленський сказав, що у нас нема корупції. Уже кілька разів. Я сподіваюся, що це був меседж для іноземних партнерів. Ну, я ж я в цьому не сподіваюся. Дивись, я дуже часто розмовляю з іноземними партнерами. У них немає ілюзії, що у нас немає корупції. Оце все вони ж розуміють прекрасно про те, про що ти говориш. Те, що я говорю, я перекладаю чудовою англійською мовою, рисую інфографікою і бульбоєнтами. Навіть не в PowerPoint. І все це є у наших шановних іноземних колег з конкретними прізвищами, з конкретними іноді проводками. А кому ж тоді, я вибачаюсь, президент Сечу вуха заливає тоді? Ну, і... Коли я буду президентом, а це не буде найближчі терміни, тому що просто по виховим обмеженням, це неможливо, тоді ти задаш мені це запитання. Ну, я, це, на жаль, риторичне питання. Да, тут я хочу вірити, що він розуміє ситуацію з корупцією, розуміє, хто в його оточенні, декілька поверхів поруч з ним. І типа він не знає про це. Займається цим. Хто дає на це добро? І головне, як він цього позбавиться? Mm. Проблема, з якою зараз українська влада буде, ну, не те, що зіштовхуватись, от все, вона настала. Це дуже проста ситуація, коли пів нашого бюджету фінансують міжнародні партнери. Так. І вони самі говорять, раніше ваші корупціонери крали гроші ваших громадян. Зараз ваші корупціонери крадуть гроші платників податків іноземних держав. Це просто треш. І
Якщо ви думаєте, що ми просто так дозволимо це робити, то ні. Тому, шановна українська влада, ви перші, хто зацікавлені в тому, щоб цього, не дай Боже, не відбулося. Тому що, на відміну від іноземних держав, за свою незалежність, свободу проливають кров ваші громадяни. І кожна копійка, яку нам надають міжнародники, це копійка для перемоги і відбудови. І не дай Боже, цього не станеться. І от у мене тоді одразу, тут прям все вже говорить про те, що цю тему теж ми маємо зачепити. Історія з паном Коболєвим, історія з якраз до питання, яким чином, грубо кажучи, можуть наші західні партнери з твоєї точки зору впливати на от подібні історії. Тобто, ну, понятно, що якби завжди можна взяти слухавку, позвонити президенту чи там ще комусь і щось сказати. Але подейкуючи з деякими, наприклад, чиновниками в офісі президента вже бояться говорити, не люблять, бо ті дуже... Ладно, не буду. Особливо тими, які приходять до президента Зеленського. Це я реальну історію розповідаю, бо вже можна говорити, це мої колеги розказали. От я думаю, ти теж її чув. Коли не так давно, ти ж знаєш, да, історію з Черніговим, звичайно, да, яку зараз проштовхує прекрасний офіс президента. І коли до президента Зеленського на прийом прийшли посли J7, і президент Зеленський дістає зі стола пачку справ кримінальних і починає розказувати, от этот плохой, этот плохой, этот плохой мер, от у мене всі справи. І одна, ну не буду прізвище називати, дуже поважна пані посол питає, пане президенте, а що у вас роблять ці кримінальні справи? Ви хто? Ви хто? Генпрокурор? Ви там, не знаю, керівник слідства? Ви там слідчий суддя? Хто ви такий? Чому у вас ці справи взагалі можуть знаходитися? Я до чого веду? Як от можна, ну тобто, я так розумію, що Захід хоче ставити ставку на антикорупційні органи, безумовно, НАБУ, САП, там, ВАКС і так далі. І тут ми отримуємо цю історію з Коболєвим, абсолютно огидну історію, особливо враховуючи той факт, що подейкують пана Коболєва запрошували, щоб стати радником в офісі президента. І рекомендували його призначити наші західні партнери, а офіс президента вирішив сказати, а от так от. Прокоментуй, будь ласка, от і історію з Коболєвим взагалі, а так, а як вони можуть впливати взагалі тоді, якщо у нас антикорупційні органи перетворюються на такі от речі, де можна позвонити в ВАКС, я так розумію, і сказати, ребят, ну ви там його... Дивись. Ну, сорі, що... здовий вступ. Да, мені там, я як політик багато сил і нервів, і навіть репутації вклав в антикорупційну реформу. Що я питаю? І я вважаю, що без неї нічого не вийде. Згоден. Розмовляючи колись, ну, відносно нещодавно з одним із послів великої країни теж, жінкою, можливо, навіть той, яка задала це запитання, ми зустрічалися по економічній тематиці, вона мене спитала, що треба зробити для економіки. Я сказав, дивіться, от правоохоронні, антикорупція. Все, от все інше ми зробимо, ну, от поки... Умовно, у вас правоохоронці витворяють те, що витворяють, ну, це не має жодного сенсу. Так. І людина, яка це, якщо організувала, якщо є такий хитрий план, то вони нанесли шкоду одразу трьом напрямкам. Антикорупційні, тому що так чи інакше ми з тобою сидимо зараз в ефірі і розповідаємо про те, що от, ну, не такий, да, класний там, той зі чи інший антикорупційний орган. А мені, ну, от я не хотів би, звичайно, це робити. Тому що, врешті-решт, вони все одно єдине те, що так, там, для чого вони працює. Це роблять? Поясни, будь ласка, для чого? Друге, це, да, я закінчу, потім вже перейдемо до конкретно. Це б'ють корпоративну реформу. От, от, людина, власне, яка погодила ці премії Нафтогазу в наглядовій раді. Це Амос Ханштейн, який займає дуже високий пост. В Держсекрету Сполучених Штатів. І третє, вони посилають сигнал всім чесним, адекватним, успішним людям в корпоративному секторі, що ні в якому разі, ніколи не маєте жодних відносин з державною службою. І я тобі скажу відверто, знайти людей зараз адекватних на державну службу, ну, це важко. От Давід, коли говорив про митницю, да, що немає людей, ну, він десь там правду говорив. Ну, от я не знаю, як мені, я знаю багато класних спеціалістів в митній сфері, але я не знаю, як мені їх переконати, що їм треба йти туди. Вони говорять, ну, слухай, ну, Пивоварський, Коболєв, Макс, ну, багато прикладів, да, по яким, ну, м'яко говорячи, не хочеться.
да, нам туди йти. Ну, навіщо? Ну, типу, ніхто спасибо тобі не скаже про таке своє звільнення, ти дізнаєшся з новин або з телеграм-каналів, ще і потім кримінальні справи. Ось така пропозиція прям на мільйон. Тепер, що стосується Андрія. Я був тим народним депутатом, який прийшов в суд взяти Андрія на поруки. Угу. Тому що я щиро переконаний, що він бореться не за свою свободу, не за ці гроші. Він бореться в першу чергу за свою репутацію. Так. І врешті-решт, я, на відміну від багатьох, почитав суть справи. У мене виникають багато запитань юридичних до цієї справи. Я чув дебати, вони були. Цей суд тривав, ну, годин сім. Угу. І я переконаний, що ця справа має розвалитися в суді. Але ж його зараз, скоріш, заарештують. Перша інстанція, да, перше засідання прийняла, як на мене, найкраще рішення, яке мені показувало, що ніхто там не впливає. Що трапилось на етапі апеляції, я не знаю. Можливо, суд побоявся резонансу, можливо, був політичний тиск. Але от якраз різницю між першим і другим, Кому треба посадити Коболєва, скажи, будь ласка. Тобто людина, яка... Тут же ще є один момент, це людина, яка виграла, ну, окей, не вона, але очолювала орган наш «Нафтогаз», який виграв на 80 мільярдів доларів справу у «Газпрома». Ти розумієш, які тут цікаві вже паралелі можуть виникати? Ж, може, у нас сидять прекрасні люди в офісі президента, яким і такі речі не подобаються? Бо, чесно, я вже починаю і таке одумати, ну, правда? Дивіться, от ще раз, в обличчя, от в цьому протистоянні Андрій Коболєв і антикорупційна інфраструктура, переможцем виходить людина, яка проти антикорупційної інфраструктури, яка проти корпоративної реформи. Олег Татаро його звуть. Його яка проти того, щоб адекватні люди йшли на держслужбу. І, от, Росія. А там же ж насправді, от згадай промову шизофреніка. Він же якраз був проти цього. Да. От цього, коли визнавали вони так звані ці ЛНР, да, ДНР, да, це окремо він же окремий блок був якраз от. І ти береш інтерв'ю деяких наших зараз чиновників, які відповідають за ці напрямки, ти диви, теси співпадають. Якого біса ви ще робите на будь-якій посаді? Ну, типу, валіть вон туди до наших ворогів, ви реально там, ну, класно зійдетесь, у вас, ну, реально, темник один і теж той самий. І от ще раз, по Андрію мені, ну, от, якщо б, знаєш, я б знав би, що немає людини ані в офісі президента, ані в будь-якому іншому інституції, який може підняти трубку і набрати суддів. Або своїх деяких заступників в САПі. Його прізвище Смірнов, друзі. Ось. Тоді би... Що? Тоді би, не тільки, до речі, він так може там... Ну так, да, безумовно, я погоджуюсь. Не приписуємо зайвого. Ось, там багато талановитих людей. Да, да, да. Але якщо б він... якщо б це не було можливе, ми б з тобою не обговорювали. Ми б сказали, окей, напевно, є суд, Андрія є адвокати, нехай суд вирішить. Да. А тут у нас з'являються обґрунтовані підозри. Тому що, коли справи НАБУ йдуть по деяким іншим чиновникам, які от точно прям заслуговують на ці справи, що не менш своєю репутацією немає у них можливості довести іншого, ну там от якось зовсім все по-іншому виходить. Хрінова історія дуже, друзі, насправді. І я вам скажу, що це все більше, ну, ви розумієте, яка система вибудовується, і коли, вибачте, будь ласка, я постійно кажу про те, що Росія війну програла, а от ми її ще далеко не виграли. І не виграти ми йому не можемо ніяк не через Росію, друзі, а через внутрішню повісточку. Через те, що ми постійно брешемо своїм західним партнерам, а ще займаємося системним випилюванням тут всього адекватного. І щоб залишалися Олеги Татарові вокруг. Ну, хто б це міг робити, друзі? Я навіть боюся це прізвище назвати черговий раз, окрім Володимира Зеленського. Дякую дуже за розмову. Це був Ярослав Желізняк, народний депутат від партії «Голос». Ну, спробували швиденько пробігтися по основних темах. Ну, а ви думаєте, друзі, тому що якщо ви думаєте, що якщо ви не подумаєте, то за вас подумають. Не забувайте, будь ласка, про це. Побачимось, почуємось.